Організаторами наукового семінару стали Науково-дослідний центр Збройних сил України, Державний океанаріум та воєнно-науковий відділ командування військово-морських сил. Метою зустрічі було вироблення єдиних підходів та поглядів на вирішення проблем пошуково-рятувального забезпечення. Піднімається проблематика щодо створення єдиного центру керівництва даним видом забезпечення в межах держави. Така структура вже колись існувала, але вона, на жаль, потерпіла розформування. Зараз знову піднімається це питання, тому що воно важливе. Підтримати вітчизняного виробника вже сьогодні, аби у майбутньому не купувати обладнання для пошуково-рятувальних та інших видів робіт за кордоном, закликають українські науковці. Пояснюють, досвіду проектно-конструкторських виробничих і випробувальних робіт їм і самим не позичати. Та й власне серійне виробництво значно дешевше обійдеться державній скрабниці, аніж придбання окремих екземплярів за кордону. Ми пропонуємо, що реально, совершенно реально для зони відповідальності України в Чорному і Азовських морях створити систему із стратосферних безпілотників, дешевих, длительність роботи с одного запуска 2 недели, высота полета до 20 километров. С помощью радара вы получаете цифровую модель водной поверхности. То есть это мониторинг, это непрерывное наблюдение. Оно возможно. Очень дешево все это стоит и реализуемо. То есть наши сотрудники разработали систему связи и передачи информации, которая вот в этой системе, она задействована на спутник. Як зауважує науковець, з надзвичайними ситуаціями на суші в нас проблем не виникає. Тут достатньо оперативно діють відповідні служби. Якщо ж аварія виникає на морі, задача порятунку потерпілих та судна ускладнюється в рази. Тобто перша задача – обнаружити, де. Друга задача – коли ви знаєте, де, на лодці чи на кораблі, в умовах волнення, допустимо, все-таки знайти. Це теж дуже складно. Вот друга система – якщо ви вже обнаружили, що от в цьому місці – дальше должны поисковые службы в любой погоде, в туман, дождь, снег, прийти и спасти. В этом случае нужен другой уровень беспилотников. То есть это одноразовые, которые вам дают информацию о состоянии вот этого района, скажем так, на протяжении полутора часов. Дослідники запевняють, якщо постає завдання врятувати життя людей, пропонована ними система є найдоступнішим варіантом для українського бюджету. Это во много раз дешевле, чем наши корабли, вертолеты начнут бороздить и ничего не найдут. Виробити спільну програму дій і отримати підтримку для реалізації цих проєктів на державному рівні – наразі головне для науковців-дослідників висвітленої проблематики. Адже без неї знову доведеться відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні.